обміління водойм та загибель чималої кількості водних рослин і тварин. Такі наслідки підриву Каховської ГЕС для Запорізької області. Після теракту росіян у деяких громадах появилися проблеми з водою. Збитків на понад 1,5 мільярда гривень завдано Національному заповіднику Хортиця. Більше про масштаби трагедії та екологічні зміни, які виникли унаслідок знищення водосховища. Дивіться у нашому сюжеті. Щойно на вулицях прифронтової Малокатеринівки з'являється водовоз. Жителі селища якнайшвидше біжать поповнити запаси води. Люди розповідають, проблеми з водою тут були і раніше, особливо влітку, коли починається полив городів. Втім, після підриву греблі Каховської ГЕС та знищення водосховища ситуація стала ще гіршою. Після Каховки, звісно, гірше стало. Ну, хоч немножко води було, а в цьому году взагалі. Оце набираємо, це так і викручуємося. А як викручуємося? То привозять знайомі з того самого, із Балабіну нам привозили, то. Отак викручуємося, то покупаємо теж, що запаси з міста привозять нам воду іноді. Технічної води у селищі немає вже рік, відтоді, як підірвали греблю. А тепер і питна зникає. Пані Любов каже, цих запасів їй разом з чоловіком вистачить на кілька днів. У нас до цього підриву, селище було з питною водою технічною, інколи, хоча ночі була вода. А от зараз декілька днів її немає, ні днем, ні вночі. Після підриву Каховської ГЕС місцеві водойми, звідки люди брали воду, значно обміліли, а саме водосховище перетворилось на непрохідні хащі. На місці цього лісу, який за моєю спиною раніше було так зване Каховське море, зараз ми бачимо, що тут ліс висотою вище, ніж 3 метри. Про те, що минулого року тут було море, нагадують тільки мушлі під ногами. Масштаби збитків, яких окупанти завдали довкіллю, сягають майже 78 мільярдів гривень. І це лише те, що наразі підраховано, кажуть в Держекоінспекції. Майже 1,3 мільярда гривень – це розрахунок збитків з заводу, яка була втрачена, яка ушла в Чорне море, пресна вода. Десь 1,2 мільярди гривень – це збитки ґрунтам нанесені, забрудненню ґрунтів. Ну і приблизно до 76 мільярдів гривень – це збитки нанесені заповідному фонду. Чималої шкоди завдано й Національному заповіднику Хортиця. Раніше ці піщані ділянки суші ховалися у глибинах Дніпра. Загалом на острові оголилося близько 200 гектарів. Через такі стрімкі зміни багато рослин та тварин загинули. Від підриву, хочу ще повернутися, від підриву Каховської гідроелектростанції постраждали наші національні природні парки, які були затоплені. Це і Кам'янська Січ, це і Нижньодніпровський національний природний парк, це і Олешківські Піски. Багато територій лісових земель було затоплено і знищено. Були дійсно втрачені, як говорять наші науковці, певні ендемічні види, які були характерні саме для південно-східних регіонів України. Зараз науковці продовжують досліджувати зміни в екосистемі та фіксувати наслідки екоциду. Фахівці кажуть, на вивчення шкоди, завданої довкіллю через теракт на Каховський ГЕС, підуть роки. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».